Чергова ДТП на Львівщині. На трасі в селі Нагірне зіткнулися вантажівка та рейсовий автобус, який прямував з Будапешта. На місце події одразу викликали усі надзвичайні служби. Поки швидка займалася пораненими, патрульні регулювали рух на цій ділянці дороги, оскільки він там дуже інтенсивний. На щастя, обійшлося без жертв, а постраждалі від госпіталізації відмовились. Що саме стало причиною аварії, наразі невідомо.